Всім вітання. Сьогодні буде коротенький огляд чергового випуску «Автолегенд». Але знаєте, як в нас робиться все навпаки. Вже був номер 158, а тепер прийшов 157-й. ГАЗ-51А. Отака ж моделька була в 156-му випуску разом з цим... з Вартбургом. З Вартбургом був такий ГАЗ-51А. І зараз прийшла аналогічна моделька. Я її навіть не розпаковував. Тому що я зараз її виставляти не буду. Я так подивився. Вона аналогічна тій, що була з Вартбургом. Ніяких відмінностей. Я десь читав в пресі чи в інтернеті, що це, що йшла з випуском окремо, ніби якийсь брак був заводський, але я так передивився, я браку не бачу ніякого, і аналогічно, що та, передивився вже всі з різних боків, розпаковувати не хочу, можливо, я комусь її чи продам, чи поміняю на якусь модельку. А може якусь конверсію зроблю з часом. Нехай лежить. А це от ГАЗ-51А. Так що будемо чекати, не знаю, яка була наступна, бо це мала бути Ніса, мікроавтобус польський, здається. Але чомусь вони возять самі, не знаю, що вони возять. Добре, до зустрічі.